Хмельницької міської ради, так? Ці бюлетні в нас до на мера, да? На міського голову. Самі маленькі, самі простіші, да? Тобто ми просто ставимо позначку і вже районної громади. Точно так же, да? Є два квадратика, де ми, тут ми яку політичну силу підтримує виборець, так? А також може вказати, а може і не вказувати конкретного кандидата, так? А просто підтримувати весь склад. Так, і голубенькі – це в нас Хмельницька обласна рада. Такий же самий формат. Це виборча дільниця номер 681-503. На ній можуть проголосувати близько 2,5 тисяч виборців з мікрорайону Дубове та прилеглих дачних масивів. На виборчій дільниці вже розміщені кабінки для голосування, урни, столи для членів виборчої комісії та крісла для офіційних спостерігачів. Готується розмітка при вході та в приміщенні. При вході на дільницю виборцям вимірюватимуть температуру. У кого підвищена, голосуватиме в окремій кабінці. Про це розповідає голова дільниці Марія Раззуваєва. Тут будуть стояти біля вікон столи членів комісії, які будуть працювати зі списками і з бюлетнями. Між ними дистанція має дотримуватись не менше метра. За кожний стіл має бути не більше 3 виборців, так, між якими також буде дистанція. Урни будуть стояти посередині, тобто зайшов, проголосував, викинув, вийшов через окремий вхід. З тої сторони також з дотриманням дистанції будемо слідкувати, будуть сидіти спостерігачі. Додає, вчора в територіальній виборчій комісії видали виборчі списки. Також всі дільниці міська рада забезпечила засобами захисту. Міськвиконком нам надав термометр, так, безконтактний, надав ще антисептик, ну, лампочки – це нам тут треба, рукавички для членів комісії, масочки для членів, масочки для тих, хто, може, в когось не буде, хто забуде. Ручками, да, щоб люди, виборець зміг проголосувати окремою ручкою, так, і більше, щоб ніхто не контактував. Марія Раззуваєва каже, чим забезпечила управляюча муніципальна компанія Дубове, в приміщенні якої знаходиться дільниця. Нам надали антисептики, нам надали можливість, тут буде і прибиральниця, тобто дотримуватись всіх норм, вологи прибирання кожні 2 години, тобто забезпечення милом, рушничками паперовими. На території, яку обслуговує виборча дільниця, цього року зареєстровано 28 виборців, які голосуватимуть вдома. Заяв від хворих на COVID-19, які хотіли б проголосувати вдома, до них не надходило, каже Марія Раззуваєва. Не було ні телефонних дзвінків, ніхто не звертався. Хоча я знаю, що якби є такі люди у нас на районі, але вони не зверталися для того, щоб проголосувати на дому. Заступник міського голови Володимир Гончарук каже, міська рада забезпечила всі територіальні виборчі комісії необхідними засобами захисту. Вчора і сьогодні завершення, всі голови ДВК або керівництво ДВК отримало безпосередньо на свої виборчі дільниці. Тому якщо хтось не отримав, тобто якщо хтось не має маски, комусь не видали, або не має рукавичок, або ще проблеми з чимось іншим, тому просимо звертатися в господарський відділ міської ради, ми безпосередньо швидко будемо реагувати. За словами Володимира Гончарука, міська рада забезпечила спеціальними захисними костюмами членів виборчих комісій, які відвідуватимуть хворих на ковід в медичних закладах. Загалом на засоби захисту під час голосування на місцевих виборах зі спеціального фонду міської ради взяли 213 тисяч гривень, додає Володимир Гончарук. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.